тільки одне, що протягом останніх 4 років була здійснена системна диверсія по підриву національної безпеки і оборони країни. Зараз дійшло до того, що уряд в нагальному порядку займається тим, що ми поставляємо ТС-1 для того, щоб літаки літали, дизельку, бензин. Це при тому, при всьому, що бюджетних призначень на такі видатки немає. Не буду вдаватись в подробиці, як ми це зробили, але зробили. 7 тисяч ТС-а, 60 тисяч паливно-мастильних матеріалів доставляються Збройним силам України. Зараз вирішується питання поставок речового майна, починаючи з взуття і закінчуючи одягом. Ті цифри, які мені подали щодо стану державного матеріального резерву, а також щодо вилучення з НЗ товарно-матеріальних цінностей, є просто вражаючими. Органи прокуратури і військової прокуратури в першу чергу повинні негайно розпочати розслідування і арешти всіх, хто мав відношення до розкрадання Міністерства оборони. Шановні народні депутати України, ситуація по Криму вкрай складна, в першу чергу по фінансуванню також наших Збройних сил. Не дивлячись на те, що тричі намагались відключати систему Національного банку і Державного казначейства, сьогодні вранці ми знайшли шлях, як доставити до кожного військовослужбовця тих 125 мільйонів гривень, які уряд виділив позавчора. У нас поки що діє ще одна платіжна система. Знову не буду даватись в подробиці, але кожен військовослужбовець сьогодні зранку, ми перерахували з казначейства на відповідну платіжну систему, кожен отримає ці кошти. Як довго це буде тривати, стільки, скільки зможемо, стільки будемо платити. Уряд робив все для того, щоб забезпечити ці виплати, але ми розуміємо, що справа зараз не в виплатах, не стільки в виплатах, а скільки в тому, як і яким шляхом вирішити цей найдраматичніший і найскладніший конфлікт на території Європи 21 століття. Це не є двостороннім конфліктом. Це є не що інше, як дії Російської Федерації, спрямовані на підриву системи глобальної безпеки. Коротко нагадаю, шановні члени парламенту, всім про Будапештський меморандум. І український уряд звертається до парламенту з тим, щоб парламент проголосував конституційною більшістю голосів заяву і звернення до країн-учасників Будапештського меморандуму про виконання тих гарантій, які надавались українській державі після здачі ядерної зброї. Що означає сьогоднішній військовий конфлікт і військова агресія Російської Федерації на територію України? Це означає те, що країна, яка позбавилась добровільної ядерної зброї, яка відмовилась від свого ядерного статусу і отримала гарантії від провідних країн світу, залишилась незахищена і залишилась сам на сам з озброєною до зубів державою, яка має ядерний статус. І тому моє звернення до наших західних партнерів було наступне. Якщо ви не забезпечите ті гарантії, які були підписані у Будапештському меморандумі, тоді поясніть, будь ласка, як ви будете переконувати Іран чи Північну Корею позбавлятися статусу ядерних держав, якщо відповідних гарантій світ давати не буде. Саме тому ми звертаємось до українського парламенту з проханням проголосувати відповідну заяву і продемонструвати волю українського народу до країн-гарантів Будапештського меморандуму про отримання захисту. Ми нічого ні в кого не просимо. Ми просимо тільки одне –
На нашу країну здійснена військова агресія. Ті, хто гарантували, що цієї агресії не буде, з одного боку повинні відвести війська, а з іншого боку повинні захистити незалежну суверенну державу. Це вимога країни. Що стосується так званого референдуму так званою кримською владою, від імені уряду України заявляю про те, що жодної легітимної влади у вигляді так званого уряду Автономної Республіки Крим на території автономії не існує. Це угрупування бандитів, яке захопило в неконституційний спосіб владу і підтримується російськими військовими. Саме тому по Криму ми повинні розпочати загальнонаціональний політичний діалог. І уряд до цього готовий. Але цей діалог не буде проводитись під дулами пістолетів і під російськими танками. Ми готові до того, щоб територія автономії, яка є і буде невід'ємною складовою частиною української держави, процвітала. Але думаю, що українці, які проживають на території Крима, і як себе називають ці люди кримчани, і ми з глибоким уваженням відносимося к нашим кримчанам, тому що це наша страна, це наша територія, і вона є, була і буде частиною України. Напевно, вони не знають про те, а можливо знають, що відбулося в Абхазії, що відбулося в Осетії, що відбулося в Придністров'ї. Я отримав дані, наприклад, про те, як зараз люди живуть в Абхазії. З 5 мільярдів доларів, яких було обіцяно, прийшло всього-навсього 500, які були розкрадені злочинними так званими сепаратистськими урядами, які знаходяться на відповідних територіях. У людей нема ні зарплат, ні роботи, ні безпеки. Я вже не кажу про те, що там забули, як відпочиваючі виглядають. Зате там є бандформування, там є бандгрупування, там розрушені санаторії, там проходить торгівля зброєю, наркотиками. От що відбувається на цих територіях. Такої долі хочуть зелені чоловічки, які зараз їздять у загальному складі 18 тисяч людей по території Крима. Крим не заслуговує такої долі. І ми будемо боротися за нашу єдність і за кожного кримчанина, і за його долю, який сьогодні проживає на території автономії. Що стосується так званого референдуму, то я подивився, наприклад, в яких країнах був визнаний референдум по Абхазії. Серйозний перелік. Венесуела, Нікарагуа, Науру і Тувла. Я думаю, що до цього списку по Криму ще може приєднатися Північна Корея і Сирія. Жодного легітимного референдуму в Криму не буде проведено. І будь-які так звані рішення так званого референдуму не мають жодної юридичної сили. В п'ятницю ми очікуємо рішення Венеціанської комісії про те, що проведення референдуму в Криму, як і прийняття Державною Думою Росії закону про фактичні анексії українських територій, є порушенням норм міжнародного права. Що стосується подальших кроків, шановні народні депутати, з вашого дозволу сьогодні я відбуваю до Сполучених Штатів Америки. У мене від імені українського уряду будуть проведені зустрічі на найвищому рівні, в тому числі з президентом Сполучених Штатів Америки Бараком Обамою. Це країна-гарант, це країна, яка підписала Будапештський меморандум, і це країна, як і весь Західний світ, які дуже чітко висловились і жорстко висловились за територіальну цілісність і недоторканність української держави.
і виставили вимогу Російській Федерації, як також учаснику Будапештського меморандуму, негайно виконувати міжнародні договори і угоди, зупинити військову агресію і сісти за стіл перемовин. Від імені уряду України заявляю про те, що Україна готова до прозорих перемовин з Російською Федерацією України і до відбудови нового типу стосунків між Україною і Росією, де Росія визнає суверенність, незалежність і територіальну цілісність України, і де Росія визнає курс України на європейську інтеграцію, де ми в двосторонніх стосунках виконуємо зобов'язання, а не просто їх підписуємо, і де Росія перестає захоплювати через військову агресію територію суверенної і незалежної держави, яку вони раніше називали братською. Тепер зрозуміло, що таке братські стосунки. Це брати в повній амуніції на танках і БТРах заїжджають на територію суверенної держави. Нам такого братства не потрібно. Наші західні партнери виступили з ініціативою формування контактної групи. Ми підтримуємо формування цієї контактної групи. Я знаходжусь в постійному зв'язку з всіма керівниками держав країн-членів Європейського Союзу та з американською адміністрацією. Я зробив повторний запит на телефонну розмову з прем'єр-міністром Російської Федерації Медведєвим. З мене корона не впаде. Ми готові розмовляти з росіянами. Але, на жаль, напевно, у росіян є інші проблеми і питання, і протягом 5-го дня я не можу провести розмову з президентом чи прем'єром Російської Федерації. Можливо, через публічне звернення їм дадуть доповідь про те, що пора би вже розмовляти з Україною через телефон, а не через засоби спецзв'язку, які спілкуються з російськими військовими. Тому, повертаючись до контактної групи, ми вважаємо, що перший крок – це формування контактної групи на рівні країн-членів гарантів, на рівні країн-членів Європейського Союзу, ОБСЄ, Організації Об'єднаних Націй, ми повинні сісти за стіл переговорів. Виключно дипломатичний і політичний шлях. Це те, що ми сьогодні вбачаємо як єдиний вихід з даної ситуації. Міністр оборони вам доповідав про співвідношення військових сил. Не моя компетенція коментувати військові питання. Проте, наприклад, співвідношення в авіації між Україною і Росією складає 1 до 98, не кажучи вже про ядерний статус цієї держави. Що стосується Європейського Союзу, коротко хотів би вам доповісти. В Брюсселі вперше за історією наших двосторонніх стосунків відбулася зустріч глав держав і глав урядів країн-членів Європейського Союзу і, за вашим дорученням, глави українського уряду. Результати цієї зустрічі наступні. Європейський Союз прийняв рішення про підписання з Україною політичної частини угоди про асоціацію. Друге. В цьому залі було дуже багато дискусій про економічні наслідки підписання зони повноцінної всеохоплюючої вільної торгівлі, так зване DCFTA. Для того, щоб уникнути будь-яких спекуляцій, в першу чергу, на сході України, для того, щоб всі були переконані, що підписання економічної частини угоди дасть тільки додаткові інвестиції, робочі місця і не вплине негативно на двосторонні економічні стосунки між Україною і Росією, для того, щоб Схід знав, що новий український уряд не ділить Україну на Захід і на Схід. Це є єдина держава, і всі українці рівні, і всі українці є громадянами нашої держави. Ми прийняли рішення спільно, і я з високою шаною ставлюсь до європейських партнерів, що вони пристали на цю пропозицію, провести додаткові консультації
по підписанню блоку документів, що стосуються зони вільної торгівлі. Але при цьому Європейський Союз заявив, Європейський Союз в односторонньому порядку відкриває європейський ринок для українських товарів. Загальний пакет допомоги, який запропонований Україні, складає 15 мільярдів доларів США. Але я також хочу бути чесним. Пакет і конкретні суми – це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Тому, що стосується конкретних сум. Передбачена конкретна сума у вигляді 610 мільйонів євро як макрофінансова допомога, яку парламент ратифікував, і 1,4 мільярда додатково, які йдуть у вигляді безповоротної фінансової допомоги грантів. Тому з цієї високої трибуни я хотів би звернутися до наших європейських партнерів. У нас не просто складна, у нас край складна економічна ситуація. Тому ми просимо прискорити прийняття рішення про надання Україні цих 2 мільярдів. Уряд Сполучених Штатів Америки, Конгрес і США прийняли рішення про надання 1 мільярда доларів США у вигляді гарантії американського уряду. Думаю, що в найкоротші терміни протягом цього місяця ми зможемо отримати фінансову допомогу. Також останнє доповідаю вам. До України прибула місія Міжнародного валютного фонду. Ми провели декілька зустрічей. До парламенту буде внесений закон України про фактичний секвестр державного бюджету. Мова йде про двократне скорочення дефіциту державного бюджету. Всі макроекономічні показники і всі доходи державного бюджету, які формувалися урядом Януковича-Азарова, не просто не відповідають дійсності, а є надутими і не можуть виконатися. Нас чекає дуже складний період зменшення соціальних стандартів, утискання витрат, але це нам дасть можливість в середньостроковій перспективі вийти на економічний ріст. Я звертаюсь до членів парламенту з проханням. Пане Голово і шановні народні депутати України, просимо в найкоротші терміни ратифікувати угоду між Україною, Європейським інвестиційним банком, Європейським банком розвитку і реконструкції на 300 мільйонів доларів про так звані заходи щодо безпеки на ядерних об'єктах. Друге. Уряд терміново підготував проект закону про державні закупівлі. Обсяги галопуючої корупції, які існували в уряді, були пов'язані в першу чергу з непрозорим і ручним управлінням бюджету через державні закупівлі. Офіційно від імені уряду заявляю, доки не буде прийнята нова редакція закону про державні закупівлі, де буде прозорий механізм витрачання бюджетних коштів, уряд України не відкриє жодної копійки асигнувань на жодну компанію, тому що ми не дамо можливості далі розкрадати ці кошти. Третє. Урядом прийнято рішення, і звертаюсь до членів парламенту також з проханням, невідкладно проголосувати закон про відновлення довіри до судової системи України. Мова йде про те, що ті судді, які порушували закон і Конституцію, ті судді, які брали хабарі, ті судді, які є лицем української корупції в судовій системі, повинні негайно покинути судову систему і прийти до прокурора давати свідчення. Це текст цього закону. Що стосується закону України про Національну гвардію, у нас немає остаточних розрахунків по прийняттю цього закону. Відверто вам ще раз кажу, що ми знаходимося в катастрофічній економічній ситуації, але ми знаходимо кожну копійку. Де можна, де не можна. Завтра будуть призначені нові керівники, в першу чергу на вимогу бізнесу, податкової служби і митної служби.
Тобто ми крок за кроком наводимо порядок. Але є прохання до всієї країни і до українського парламенту. Зараз ніхто не воює за владу. Той, хто воює за владу, той воює проти України. Я прошу вас, щоб всі воювали за Україну, за її майбутнє і за нашу територіальну цілісність і незалежність. Це наша місія, і ми давали присягу народу України. Давайте виконаємо цю присягу. Слава Україні!